Європейська комісія вивчає можливі наслідки нового газового контракту Угорщини з російським «Газпромом». Брюссель також перевіряє, чи дотримано в умовах угоди правила ЄС. Йдеться про контракт на 15 років, за яким Росія постачатиме Угорщині блакитне паливо в обхід України. Значно скоротити або й зупинити транзит Україною «Газпром» планує вже з 1 жовтня. Натомість транспортуватиме паливо до Угорщини через Сербію та Австрію. Шлях довший, але власними транзитними газогонами. Однак це порушення Росією контракту, який діє до 2024-го. Сьогодні угорського посла викликали в МЗС. Дипломати кажуть, угода підриває як енергетичну безпеку України та Європи, так і відносини між державами і обіцяють реагувати. Натомість офіційний Будапешт не прийняв різкої реакції Києва і звинуватив Україну в порушенні суверенітету.